Господи Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається для нас світло обличчя Твого, що у ньому ми бачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. 13 глава Марка, 31 вірша по 14 главу, 2 вірш. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає. Ні ангела на небі, ані син, тільки отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте, бо коли б той час настане. Як чоловік, що від'їхав ген, зустав свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, вотротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері, чи опівночі, чи як запіє півень, а чи вранці, щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу? Кажу усім, чувайте. 2 дні по тому мала бути Пасха й опрісники. Тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розрухи не було в народі. Сьогоднішній уривок продовжує 13 главу Євангелія Марка і заходить в дуже таку складну тему. В тему, коли станеться цей асхатологічний кінцевий прихід Христа. Для наступників Христа, апостолів, їхніх послідовників і для перших християн це питання було дуже таким радикальним, бо вони очікували, вони бачили несправедливість, вони бачили імперію, яка не сприймає християнство, вони бачили людей, які не приймають їхньої віри, і вони очікували швидкої перемоги Христа, швидкої перемоги над цим світлом, світом, над цим світом темряви, для того, щоб Христос себе показав у силі. Проте, як ми бачимо, це царство, цей прихід, він не відбувається надто швидко. І Христос намовби попереджає своїх учнів і їхніх послідовників, що не шукайте, щоб дізнатися цієї години, не пробуйте це вирахувати. Тому що тільки один отець, творець цього світу, він знає, коли це розпочалося, цей світ, і коли він має завершитися. Але що цікаво, Христос вказує нам не на дату, а вказує нам методологію, як чекати. Він каже, і знову ж таки говориться в притчах, це є улюблений спосіб, як Христос звертався до своїх учнів, щоб їм пояснити певні важливі речі. Він каже, як чоловік, що від'їхав ген і зоставив свій дім, і дав слугам своїм владу і кожному роботу. Тобто кожен з нас, як слуга добрий, має бути завжди на своєму місці. Це означає виконувати те, що вміє, робити це добре, якісно, справедливо, таким чином, щоб в який би момент не прийшов Господь, чи зараз, під час цієї проповіді, чи десь в інший момент, чи коли ми зовсім не очікуємо, чи коли ми навіть є в ліжку, відпочиваємо, щоб ми завжди могли, як добрий слуга, стати і відзвітувати за кожне діло, за кожну справу, яку ми робимо, за кожну свою думку і кожне сказане слово. І таким чином тоді ми можемо себе вважати добрими слугами, вірними слугами, які готові завжди цього господаря, справжнього господаря Всесвіту, прийняти і все йому відповісти. І що цікаво, Христос використовує декілька разів цьому уривку цей термін «чувайте» григорейте грецькою, який має дуже сильне значення, бо це є стан бадьорості, стан готовності, стан подібний до воїнів, котрі нас захищають, котрі завжди готові захищати, рухатися і боротися. І далі, в останніх віршах, євангеліст вже нас вводить, так би мовити, приготовляє до таємниці страждань Христа. Він говорить, що далі має бути Пасха і опрісники, і натякає на те, що первосвященники і книжники, вони вже дозріли до того, що вони хочуть вбити Христа. Вони, чуючи його слова про суд, про ці всі речі, про страждання, вони чітко ставлять собі за мету, щоб його знищити. І важливо, що вони це розуміють, що це треба робити до Пасхи, тобто до святкування. І, власне, цими євангеліями церква нас готує до входження в Великий піст. Входження того, щоб роздумати, знову ж таки, як і кожного року, про цю велику містерію, про цей незвичний стан приготування Христа до страстей, його розп'яття і пізніше славне воскресіння. Прими, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.